Замах на життя правоохоронця. Так слідчі кваліфікували вчорашній вибух автівки у Харкові. Під машину керівника відділку оперативних розробок у Східному регіоні невідомі заклали 4 гранати. Здетонувала одна. Деталі в матеріалі наших журналістів. Незрозумілий ляск мешканці цієї 10-поверхівки почули о 6:30 ранку. Хто услышав, хто ні. Хлопок був не сильно мощний. Воно був такий звук, як будто б щось тяжке упало. Знаєте, от буває там, от як... Вот как кусок снега, когда там льдина падает на что-то, да, такое, ну... Никто не отреагировал, все, уже все спали, никто не вышел, потому что ни одна сигнализация не сработала. Лише через 2 години люди викликали поліцію, коли побачили підірваний чорний позашляховик і посічені осколками інші автомобілі. Позашляховик отримав пошкодження передньої частини через прикріплені до нього вибухові пристрої. Через це постраждали ще 7 автівок, які були припарковані поруч. Незначні ушкодження вони отримали. Речові докази зібрані і направлені на експертизу. Мешканці будинку кажуть, чорний додж стояв у цьому дворі на вулиці Культури вже кілька днів. Та 3 дні стоїть. Стояла, так? Да? Вибухотехніки знайшли ще 3 гранати, прикріплені до коліс підірваного позашляховика. Ймовірно, вони мали спрацювати, коли машина брушила з місця. Та одна з гранат зіскочила з кріплення і здетонувала раніше. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Посягання на життя правоохоронця». Адже власник підірваного авто – полковник Микола Черемухін. Сам він від коментарів відмовляється. Дійсно ли ваша машина? Наскільки серйозно пострадала? Микола Черемухін в правоохоронній системі 37 років. Очолював управління карного розшуку, був заступником начальника управління з боротьби проти організованої злочинності. На початку 2000-х Черемухіна звинувачували в рекеті і створенні організованого злочинного угруповання. Але це не завадило йому і в новій поліції обійняти посаду заступника начальника обласного управління. Та після акції протесту громадськості його перевели на посаду керівника відділу оперативних розробок у Східному регіоні. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер» Харків.